Шановна церква і гості церкви, щиро вітаю вас, мир вам. Впродовж зібрання звернемо ще до Божого Слова для нашого благословення. Іван для Івана, 5 розділ, зачитаю 19 текст. На це Ісус сказав істинно, істинно, говорю вам, син нічого не може творити сам від себе, якщо не побачить, як творить Отець. Бо що Він творить, те так само творить і син. І тридцятий текст: я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене. Дорогі брати і сестри. Ісус Христос завжди. Приклад для нас, бо Він наш Спаситель, наш вчитель. І ми в цьому тексті прочитали про Ісуса, що Він має духовний слух, як щойно була проповідь, що Він чує Отця, який говорить. І 30-й вірш говорить, що Він має і духовний зір. Він має духовний зір, є фізичний зір, а є духовний зір. Колись до коряв Фарисеїв, що вони сліпі, що вони не бачать. Тобто, в них не було духовного зору. Або вони себе так видавали, що в них його нема. І також до Лодокійської церкви ми читаємо, що купи мазь для очей, помаж очі твої, щоб бачити. Та церква втратила духовний зір. Є духовний зір, є фізичний зір. Так само слух є духовний. А є фізичний слух. Сьогодні проповідь була про духовний слух чути Бога особисто. Якось мені зателефонувала одна жінка і каже: ось такі тяжкі часи йдуть, ця вакцинація, і т.д. і т.п. І вона каже: мене питання, я хрещена Духом Святим, з ознакою інших мов, ніби все норм. Але я не знаю, що це таке сповнятись Духом Святим. Йдуть тяжкі часи, і я розумію, що я без Духа Святого не виживу. Мені потрібно буде його керівництво, підтримка. А я не вмію сповнятись Духом Святим. Навчи мене, отак От прозвучало. Навчи мене. Як це сповнятися Духом Святим? Ось так мене озадачило. Я швиденько. Зробив штурм мозга. <гум> Господи, що їй сказати, як їй сказати? Ніби знаю, а як пояснити? Ніби знаю, як пояснити. І мені на думку прийшло, і мені так сподобалось, і їй і, і, і що відповісти. От я почав думати, ну, я, чому описати, що я сповнений Духом Святим? На що дивитись? От як ви думаєте, на що? Пам'ятаєте, апостоли, коли клали руки і на людей сходив Дух Святий в Самарії, в Самарійському місті, то Симон прийшов і каже, нате вам кошти, і дайте мені таку владу, щоб і на кого я покладу руки, зійшов дух святий. Почому він бачив, що Дух Святий сходив на людей? Ну, щось він бачив, правда? Погляд мінявся. Ще шов? Напевно ж, мови, правда. Тому що в Єрусалимі хрещення Духом Святим супроводжувалось молитвою на інших мовах, в Домі Корнилія, 10 розділ дії святих апостолів, хрещення Духом Святим супроводжувалось молитвою на інших мовах, в Єфесі хрещення Духом Святим супроводжувалось молитвою на інших мовах, 19 розділ дії святих апостолів. То, напевно, і в 8 розділі так само було, коли Бог хрестив Духом Святим. Вони молились на інших мовах. Він це бачив. А от хрещений Духом Святим, ми ж знаємо, що він може бути наповнений Духом Святим, а може бути не наповнений. Хрещений Духом Святим може мати вогонь Духа Святого в собі, палати, палати, огонь палає Духа Божого, а хрещений Духом Святим може Духа Святого вгасити, а гірше ще зневажити, оскорбити. І вже. Саме тяжкий гріх проти Духа Святого це похулити Духа Святого хула. Вже після цього гріха Бог отець забирає Духа Святого з такого серця і туди вселяється сім зліших. Ми знаємо це, що хрещений Духом Святим може бути наповнений Духом Святим, а може ні. От як ми собі уявляємо, уявляємо людину, хрещену Духом Святим. Яка вміє молитися, має ознаку хрещення Духом Святим інші мови? Молиться на інших мовах? Як ми її уявляємо, коли вона сповнена Духа Святого? Правда цікаво? Давайте собі так намалює. Так як, наприклад, спитати людей, світських людей, спитати, показати, звичайно, фотографію людини, веселої людини, фотографію і сказати, це святий чи ні? Мирська людина або про православне мислення в людини, якщо є, вона може сказати, хто його знає. А показати фотографію, там скривлений монах стоїть. Святий о святий. Святий. З пещери виліз. Ну, так вчили людей. Люди так звикли, що як святий, то ти маєш бути сумний, такий, знаєте, все тебе спокушує і ти це саме. Всіх не любиш гріха. От. А святим може бути людина весела, радісна. І вся Євангелія буквально пронизана закликами до послідовників Ісуса. Радійте. Радійте в Господі. Царство Боже, праведність, мир і радість Святому Дусі. Ісус навіть казав, коли тебе печаль є, то до людей не йди з печалью на лиці. Вона є в серці, а на лиці хай її не буде серед людей. А в потаємній кімнаті виливай свою печаль Богу, а людям не показуй свою печаль. Йди до людей веселим. Це ми пороздумували за святого, а за сповненого Духа Святого. Як його намалювати? От ви зараз сповнені Духа Святого чи ні. Ви ж в храмі Божому сидите. Ми, напевно, теж П'ятдесятники маємо свої традиції. Сповнений Духа Святого. А, це той, хто молиться а я ж труситься. Амінь. Кричить. Я люблю голосно молитися. Мало хто з вас мене перекричить. Ну є тут на ранковій молитві такі герої, що можуть мене перекричати. Я люблю. Але хіба це по цьому вичисляється, чи наповнений Духа Святого? Тихенько можна молитися, а вона тихенько молилася, що Ілій бачив, як її губи шевеляться, а її серце волало, кричало. От як ми намалюємо собі. Харизмат намалює собі образ вповненого Духа Свято, той, той, який танцює нормально так во ім'я Ісуса, танець для Ісуса. Ну а я ж це не побачу на людині. А як мені побачити, людина сповнена чи ні? Кибісти колись коліна провіряли, мозолі на коліна, а ага, значить крепкі віруючі. А давайте я вам предложу таку одну версію. Людина сповнена духа навіть для себе вичислити. Я сповнений чи ні? Це пов'язано з моїм настроєм чи ні? Чи обов'язково повинен бути настрій такий піднесений, настрій такий. Коли я сповнений Духом Святого, чи можу я бути сповнений Духом Святого а плакати? Бач, ми всі згідні, що не завжди сповнення Духом Святим супроводжується настроєм таким гарним. Ох, в мене настрій наповнений. Хоча так є теж. Є. Ми знаємо, як Бог хрести Духом Святим, то ті люди кажуть, весь світ обняв би зараз. Самого лютого ворога прощаю, і зараз я би його обняв. Таке серце широке стає так. файно. Да, в більшості це так, але ми не можемо сказати, що це так завжди. Ми не можемо сказати, що це так завжди має бути. А в більшості так. Приходить свобода, легкість, радість, мир, приходить, як брат сказав, в більшості це так, бо прийшов Бог, а Бог наш є світло, не темрява, а Бог наш є життя. Він каже, дам життя і життя з надбанням. Живеш і жити хочеться. Хвала Ісусу Христу! За такий статус, на який він нас піднімає. Нас піднімає. Я собі подумав так: напевно, так. Якщо я сповнений Духа Святого, то як я себе можу перевірити, чи я сповнений Духа Святого? Коли я переходжу молитись на інші мови, мені дуже легенько молиться. знаєте, що буває молишся рідною мовою, а переходиш молитися на інші мови? А воно щось не виходить, таке, як ну, йдеш і спотикаєшся, <смі> так якось не клеїться. А буває таке: молишся і на інші мови переключився, молитися. О, а ще легше, ріка тече. Ріка прям аж легше. Вже рідною важче молиться, а на іншій мові легесенько молишся. То, напевно, ну, що таке суть молитви на інших мовах? Це я озвучую, я озвучую молитву Духа Святого до Отця Небесного. Ми маємо два ходатая. Ісус в Небесному святилищі наш ходатай, а Дух Святий в нас ходатай. Він молиться або за нас, або за святих, або а в основному прославляє Бога Отця. От про що, про що Дух Святий через нас говорить оцю Небесному, яке йде послання? Нам Біблія відкриває. Там може бути або то, або то, або то. І от коли легенько ця молитва звершується, летить в небеса, ну, напевно, можна сказати, в тебе нормальне відносини з Духом Святим. Зараз він молиться через тебе і ну, відчутно, ти сам відчуваєш, що йде молитва, йде молитва. А ще ми знаємо: третій рівень хвали це спів на інших мовах. Написано гімни, псалми і духовні пісні. Єфесіанам 5 розділ. Ось як Бог наш прославляється. Псалми це псалми Давида, гімни це пісні ті, що ми написали в наш час. А духовні пісні це молитва, це пісня на інших мовах. Співає вся церква або окремо хтось, або сам молишся і молишся на інших мовах, а потім співаєш на інших мовах. Як апостол Павло каже, буду молитися духом, буду молитися умом, буду співати дух. І умов. І коли молитва пере... переходить в спів, то напевно ж можна сказати, що ну, от, оця людина от, з Духом Святим в мирі, в дружбі, і в нього гармонія в неї з Духом Святим. Можна так сказати? Ви би погодились з такими приділеннями? Ну, мені воно так до серця лягло, я тій жіночці пояснив. Думаю, о, і сам щось поняв, і пояснив. ж... З Духом Святим, дружем мій, кожен із вас, напевно, має такі свідчення. Розказуєш людині про Господа, людина задасть питання, ти ніколи це питання не вивчав. Раз і відповідь прийшла на це питання. Відповів і сам навчився. Бог дав тій людині відповідь через нас, і я собі зафіксував. Бо ж ми з Богом живим співпрацю маємо. І Бог нас вживає, коли потрібно в якійсь ситуації для нас, нові і незнайомі. Дорогі брати і сестри, а також я хочу підкреслити цей момент для нас, п'ятдесятників хрещених Духом Святим, з ознакомь в іншої мови. І що ще одна норма, я також вважаю, що це норма для всіх нас духовна це мати духовний зір і духовний слух. Духовний зір і духовний слух мати. Це відповідальність християнина. Бог для того все дав. Навіть якщо нема духовного зору, ми читаємо Откровення, третій розділ, каже: купи мазь для очей і помаж очі свої, щоб бачити. Нема духовного зору, він може бути. Помаж очі, мазю, мазь в Господа, візьми і будеш духовно бачити. Це відповідальність кожного християнина. Бачити і чути. Бо ми читаємо послання до семи церков. То воно закінчується це послання кожен раз, хто має вухо, нехай слухає, нехай почує, що Дух говорить церкві. Нехай почує, що Дух говорить церкві. А Дух говорить завжди церкві, через проповідників, через пісні, свідоцтва, тихенько на вухо, як сьогодні проповідь була. Особисто, особисто людина, яка уважна до Господа, то коли звучить проповідь, людина слухає проповідь. А Дух Святий ще може давати прекрасні думки свої, ще додати може, вчити, розширювати той текст, який витулмачує проповідник. А Дух Святий ще його розширює, коли чуєш і проповідника, і Бога. Бо ми не мертвому Богу прийшли поклонитися, а живому, і він з кожним персонально працює. З кожним персонально в нього є відносини, дружба, особисті відносини. Він не працює з нами як, так, знаєте, з толпою народа, а з кожним персонально. В кожного свій духовний ріст. І він кожного будує, кожного розвиває, кожного піднімає вверх, в кожного свій поклик є на служіння. Він вводить його в, свої, в своє служіння. Господь з кожним працює. І я вважаю, оце є норма духовного росту зрілості, коли є духовний зір і духовний слух. Коли людина чує, бачить, і третє, що б я ще сказав, це серце чутливе до Духа Святого. Чутливе, щоб відчувати Духа Святого, відчувати стан Духа Святого. Чи він раптом може де я вгасив Його, щоб я відчув? А якщо оскорбив, я б теж щоб відчув. Чи я наповнений, я теж відчув, це щоб знання було в мене. Чи я зараз з Духом Святим? Чи без Духа Святого. Самсон пішов боротися і думав, що з ним Бог. А з ним Бога не було певний час. І вороги його полонили. А він думав, щоб так не було в житті, що я думаю, що зі мною Бог, і Він поможе мені зараз. Опс, а його нема. А він не помагає. А я думав, що він зі мною. Отаких три речі ми повинні випрацювати в собі, вимолити в Бога, натренувати себе, навчитися, навчитися так з Богом працювати, з Богом дружити, щоб таких три канала вони завжди в нас були відкриті до неба, відкриті, щоб Господь міг і показати, і сказати, і дати відчути, дати сльози. За когось потрібно помолитися, хтось має духовну боротьбу. Ворог атакує і от от переможе. А той, хто Духа Святого правильно відчуває, він відчує спрагу помолитися. Він не знає, за що. І він раз, правильно так, прийшла спрага помолитися, кидай всі справи, йди помолись. Хвилиночку. Дві, три, п'ять. Помолився, відчув, що молитва прийнята, йди далі працюй. Отак от має бути. Отак от має бути. І той, хто боротьбу має, візьме, не візьме, ворог, його переможе, не переможе. Хтось пішов, помолився, помолився, прийшла поміч тій тому, тому, дитині Божій, тому воїну. І раз є перемога духовна, Бог нам в небі відкриє. Пам'ятаєш, я тебе понудив відти помолитися. І ти пішов і молився. І по твоїй молитві, там і там була здобута перемога, душа спасенна. Хвала Ісусу Христу. Господь хоче з кожним із нас ось так працювати, дорогі брати і сестри. З кожним із нас. Тому неважливо, яка молитва, тихесенька чи голосна, це форма. Форма. Головне, щоб була суть, щоб був зв'язок з небесами. Людина сповнялась Духом Святим, щоб на неї тік цей потік Божий, потік води живої, щоб людина отримувала одкровення, щоб молитва сягала престолу небес, щоб молитва приймалася Господом вже в якій формі хочеться поплакати плач, покричати, покричи, тихенько, тихенько, не так, що тільки тихо. Або так, тільки на всіх парах. Щоб не так, а природньо було, як і ми спілкуємося. Я читав Чарльза за він вчить проповідників, як проповідувати, бо ж проповідники так само. Один такий лебідь уміраючий проповідує, а другий вийде, от кричить, от, кричить весь час. А він каже. То рівень голосу має бути такий, як ти кажеш, добрий день, коли приходиш до друзів. Нормальне вчення, правда? Ти ж каже, не прийшов до друзів, добрий день. Або ж не прийшов Добрий день! Ти нормально говориш, то так і проповідь має бути. Так і молитва має бути. Так і молитва має бути. Я, я теж колись набрався цих неправильних розумінь. І спочатку моєї служіння, мого такого для Господа, я, я за кафедру стану, і так тихенько починаю, і як істинний 50-ник. І так розженусь, що ледь кричу. Ледь люди мене чують, а пастор мене зупиняє після зібрання. Ну чого ти кричиш? Ну чого ти кричиш? Або мол, стане молитися. Якщо я не покричав нормально то я не помолився. То значить, я, я якийсь баптіст. А як я покричу, о, мене посітив Дух Святий, а пастор після зібрання мене. Ну чого ти кричиш? Ну, ти, ти ж людей глушиш. При тобі не може ніхто помолитися. А я собі в серці думав, пожарник огня Духа Божого. Добре, що йому це не казав, а то в ще не забічай, взяв. <риклад> Він мене все теше, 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 що воно природньо має бути. Не штампами такими, а природньо. Колись така проподія, що й треба покричати, покричати. Тихіше. Воно і молитва так само. Не то, що там на першу передачу і на першій передачі всю молитву, чи п'яту, і на п'ятий пролетів. Знаєте, природньо спілкування з Богом. Але головне, головне, щоб наповнення Господом було. Оце головне. Ми про форму поговорили, а головне наповнення Духом Святим. Головне вирости духовно так, щоб чути Бога, бачити Бога і відчувати Бога. От Ісус каже, я як чую, так і сужу. Так кажу. І мій суд від неба йде. Я, як бачу, як творець творить, я так творю. І Ісус був водими Духом Святим, Дух Святий його повів в пустиню. Він водими був Духом Святим, Він повів його в пустиню. І цей момент, дорогі брати і сестри. Дарів Духа Святого, спів Духовний, я хотів би сказати, що ми, ми тут, ми тут призупинились. Ми трошки далі пішли, як браття наші баптісти. Ми після водного хрещення ми вчимо, що є духовне хрещення, з знаку інших мов, звершимо молитви, Бог хрестить Духом Святим, люди моляться на інших мовах. Ми зробили цей шаг віри. А слідуючий шаг віри прийняти дари ревнувати про дари духовні. Так, є багато лже духовних дій, і вони часто лякають нас і зупиняють нас. Але знаєте, є фальшиві долари, але вони не зпиняють нас заробляти нормальні долари, правда? Так і фальшиві якісь десь в історії церкви, коли були якісь так дії, духовні, фальшиві, прояви. диявол підробити дари може. Плоди він не може підробити, а дари може підробити. Він сильніший за людину, диявол. Він може, то вони не повинні нас зупиняти, огорнутися, зодягнутися в цю Божу славу. Є дари Отця, є дари Сина, а є дари Духа Святого. 1 Коринтян 12, дари Духа Святого. Щоб ця слава Божа теж зійшла на церкву, на Божий народ, щоб діти Божі були багаті цим багатством, дарами Духа Святого. Кожен дар теж потрібно досліджувати, вивчати, щоб знати, як ним користуватися. Це своя мудрість має бути на кожний дар. Тому що будь-який дар можна обезстрінити в ноль, висміяти його. І будь-який дар можна, можна йому дати таку честь, що більше Біблії. Більше Біблії. Це теж неправильно, То крайності. Але вони мають бути на церкві Ісуса Христа. Щоб цьому ви показати славу Ісуса, силу Ісуса, мудрість Ісуса. Цьому світові показати, каже Павло, прийде, хто не віруючий, а ви йому думки серця розкажете. Він скаже: з вами Бог. А скільки людей, коли побачать, як діють дари Духа Святого, їм легше буде увірувати? Легше буде увірувати. А коли будуть діяти, дари Духа Святого, як в Павла, в Петра тінь. Хотіли хоча б тінь Петрова впала. Від Павла пояс брали, одяг брали. І, і де вони виходили? З людей не тільки хвороби. То є чудно. І, і цей світ він хоче бачити оцю Божу славу. Він хоче бачити багатьом, дуже багатьом. Буде легше покаятися, коли вони побачать такі серйозні аргументи, зустрінуться з Божою силою, з Божою величю, зустрінуться лицем до лиця. І Бог їм дасть свою цю благодать, чи в вигляді зцілення, чи в вигляді вигнання демона, чи ще яке питання рішиться, і вони, якби так, торкнуться Бога, відчують Бога, побачать Бога в своєму житті, їм легше буде шаг віри зробити. Ну і мови нема, яка ж для нас це буде насолода. Яка ж для нас це буде радість? Це плюс ще до радості, яку ми маємо, ще серйозні причини для радості, коли ми будемо йти зібрання і тільки говорити про чудні діла Божі, Бог сьогодні те зробив, те сказав, зцілив. Таке було чудо, така була справа. Дорогі друзі, це нам треба зробити цей шах віри. Як він робиться? Пильнуй за собою, освячуй себе, пильнуй за собою, перебувай в слові. Пильнуй за собою, освячуй себе і молись. Ми не можемо в Бога випросити якийсь один дар, сказати, Боже, оцей дар дай нашій церкві, оцей нам треба дар. Ні, Дух Святий роздає написано, як йому угодно, як він хоче. Наша справа бути відкритими, наша справа, наша справа бути спраглими. Прагнути Духа Святого, прагнути дарів, бути відкритими для цього, Духа Святого не угашати, а забезпечити Духу Святому комфорт в наших серцях, в наших зібраннях, щоб він мав багато прав, щоб він легко міг нами управляти, легко міг нас щось попросити, нас понудити, щось зробити, щоб він був дійсно пан, він управляв всіма нами, щоб йому була свобода. Невже тільки під час війни і голоду, і жорстокого переслідування треба співати духом? Вивчаючи історію церкви, ми бачимо, що коли була війна, коли були складні моменти, люди збиралися так молилися гарно і ревно, так голос молитви підіймали, що їхня молитва легенько переходила в духовний спів. І вони співали всі разом, і багато співали. А потім діяли дари Духа Святого. Я собі не раз, як вивчаю історію, думаю, ну невже? Ну невже ми такі якісь, я знаю, що нам треба біда, як то кажуть в народі, ех, поки грім не вдарить, мужик не перехреститься. Невже нам треба біда, і тоді ми будемо прагнути? Тоді нам потрібне Бог, а невже в свободі не можна бути спраглим Бога так сильно, як ніби війна нам загрожує? Можемо? Ми бачимо в Біблії, що люди заможні: Йов, Давид, Авраам, Ісаак люди заможні. А разом з тим, вони мали велику спрагу по Богу. Вони дружили з Богом, вони шанували Бога. І багатство їм не мішало це робити. Комфорт не мішав, свобода не мішала. То, що вони були ситі, їм це не мішало. Вони дуже прагнули Бога. Зближалися з Богом. І Бог називає себе їхнім Богом і говорить так, знаєте, сказав я Бог Йова, Таниїла. Авраама, я їхній Бог. Ні, друзі, не, не обов'язково потрібні скрутні, скрутні такі моменти життя, щоб нам мати дари Духа Святого співати Духом. Ми можемо це робити зараз, коли свобода віросповідання, розповідання, коли прекрасні зібрання, прекрасні храми в нас, ми сьогодні можемо. Співати Духом від ранку до вечора, наповнятись Духом. Сьогодні Дух Святий може так само діяти, як в часи гоніння, переслідування. Сьогодні може бути управління Духа Святого персонально кожним із нас, як і в ті складні часи. Сьогодні Дух Святий може говорити, як колись говорив своєму рабові, йди на дорогу, яка пуста. Він сьогодні може вживати нас так. Іди в ту сім'ю, іди в ту родину, іди до тієї людини. Йди на площу, і там він підведе до тебе людину, яка вже майже готова покаяться, їй треба ясніше розказати путь Божий. І він всіх так хоче вживати, не тільки присвітерів, деякунів, проповідників, всіх, браті і сестри, ми всі хрещені Духом Святим. В старому заповіті Дух Божий мали пророки, священники, царі. А коли ера Духа Святого стала, після дня П'ятидесятниці, каже, і сини ваші, і дочки ваші, і старці, і стариці можуть бути наповнені Духа Святого, мати дарування Духа Святого, водим і Духом Святим. Хвала Ісусу Христу! Лише наша відповідальність, браття і сестри, з Духом Святим мати гармонію, з Духом Святим мати мир, дружбу, взаєморозуміння і довіряти йому, і давати свободу йому, наповнятись, прагнути Його, навчитись бути голодним по ньому. Оце наша відповідальність. І я вірю так, хоче Бог. Він не зацікавлений в мертвій релігії. Він не зацікавлений в якихось обрядах і постановах в формі. Він зацікавлений в живому, натуральному спілкуванні з кожним із нас. О, як тоді церкви наповняться, як вони переповняться. Будете, будуть зібрання проходити в 2, 3, 4 потоки, бо не всі будуть поміщатися, коли буде повна свобода Духу Святому, і будуть діяти дари Духа Святого в повному обсязі. Всі девять дарів. Йдеш на зібрання і не знаєш, які сьогодні сюрпризи зробить Бог для своєї церкви, яке буде слово, яке буде чудо, які будуть справи Духа Святого. Ой, я хотів би так, щоб ми до цього привикли. Як я читав за одного, в якого був дар зцілення брата, і він молився, і за одного помолився, ну, напевно, він знав, що то робиться, і лишив його, він лежить без всяких ознак стілення. І далі молиться, далі працює з людьми. Через хвилин 20 він раз прийшов в себе все і... Здоровий прийшов і прийшов, стукає його по плечі, сказати, йому каже, я вже зцілився. А він за других людей молиться. Він каже, то прослав Бога, і далі молиться. Я думаю, «Фу, як привик до чудес. То для нього не була сенсація. А як добрий день? Зцілився, хвали хвали Ісуса. І Він далі служить людям, далі молиться. Я хочу привикнути до цього, друзі. До цього хочеться привикнути до Божої слави, до Божих чудес, до Божої дії, до Божої такої мудрості, яка згори сходить, до Божих вирішень цих питань. Бо ми з таким Богом справу маємо. Я хочу привести приклад, якби комусь з нас вдалося попасти до президента нашого, якби ми до нього попали на аудієнцію, от і що нам з ним говорити? Якби ми говорили, слухай, президенте. На мене обіжається моя родичка, я з нею не можу якихось справ власть, бо... Ну, що ми щось таке дріб'язкове говорили, він так подивився на нас. Ти з президентом таке говориш? Тож, як попав до президента, то щось говорить таке масштабне, да? серйозне. Ну, як з президентом поговорити треба, да? то то так буде логічно і розумно. Знаєте, ми маємо справу з ца... царем царів, Господом Господствуючим, творцем Вселенної. То повинні бути в нас такі апетіти до Нього. Не щось таке дріб'язкове. Господи, я без настрою прийшов на зібрання. Ну, хоча б настрій мені підніми на зібрання. Ну, що за запроси? То мають бути відповідно його. В нього великі кладови, благословінь, Друзі. Він не то, що такий бідний, і ми щось з нього виклянчили, і він нам ну, на чуть-чуть, бо ж мені не вистачає. Надоїли ви вже мені своїми проханнями. Ну, нема ж такого. Він багатий Бог, він творець, в нього є. В нього є океани благодаті для нас і радості, і зцілення, і чудес, і знамен і своєї слави. Він знає, як нас порадувати. Він знає, як нас вивести на гору і на якій нам буде так добре, що ми скажемо, давай зробимо три шалаші. Нам так добре. В нього є що дати. Не потрібно його робити яким дідусем, якого вже всі кармани пусті, нема що взяти. Він Бог, він цар, він всемогутній, в нього всі багатства планети. Коли Ізраїль дружив гарно з Богом, то Божа слава навіть сходила в храмі, як, як, як хмара зійшла. Слава Божа, що аж священники не могли стояти, вони впали від присутності Божої слави, такої великої Божої слави, або так сказати, велика міра Божої слави, велика міра Божої слави. Вона має певну міру, Божа слава. Дорогі брати і сестри, і ми бачимо і в старому заповіті, де Бог казав: я хочу більше боговідання, ніж жертви. Про і ми читаємо четвертий розділ, шостий розділ да, каже боговідання, богошукання, ніж жертви. Не вже кай я бідний, що мені треба ваші жертви. Він хоче спілкування з нами, дружнього, прекрасного спілкування, як батько з дітьми. Як цар своїми підданими, як спаситель своїми спасенними, як з невістою, Суламіта, голубіця моя, покажи мені лице своє. Він хоче з нами проводити цей час. І на зібраннях. Як проповідь була, і коли ми заходимо в кімнату, тихенько на вухо з нами, він хоче з нами розмовляти, проводити час для нашого ж блага, для нашого щастя, для нашого росту, для нашого підйому, для нашого преображення, для нашого укріплення. Він з нами хоче проводити час, бо коли ми з ним, ми в його образ преображаємося, ми сяєм від нього, коли він наповнює нас собою. І я хочу закликати нас до молитви, дорогі друзі, саме про це. Господи, дай дух при мудрості і откровенні для пізнання Тебе. Так Павло молився за Єфеську церкву, перший розділ до Єфесян. Каже, дай їм дух при мудрості і откровенні для пізнання Тебе і відкрий очі серця. Щоби рости в пізнанні Бога і не просто в пізнанні Бога. Знаю, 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 багато знаю про нього, а зближатися з ним, наповнюватися ним, переживати його. Переживати його. І не завжди прив'язувати, я ще раз кажу, не прив'язувати це до емоцій, не прив'язувати це до того, як моя молитва йде, голосна чи тиха, не прив'язувати до обставин, не прив'язувати до здоров'я. Один проповідник, який проповідував весь час, якщо тебе з Богом мир, ти маєш бути здоровий, як дуб. Якщо ти хворий, якесь прокляття на тобі. Поїхав в Африку, побачив, як бідні люди. Страшенно бідні, а сповняються Духа Святого. Він явно побачив, як вони наповнені Духа, як вони моляться, як вони переживають Бога і каявся в, свої, в своїй науці. Каявся офіційно. Я каже, проповідував, що маєш бути здоровий і багатий, як з Богом мер. А якщо раптом щось здоров'ям не то, у нас з Богом тебе проблеми. А то неправда, то неправильна проповідь. Бог справу має і з дітьми, і з старцями, і старицями з юнаками. Бог справу має з здоровими людьми, як дуб, і з слабенькими, хворими людьми. Бог має справу, і дух святий сходить на цих людей, наповнює цих людей. Вони переживають Бога так само, як і здорові люди. Бог справу має з багатими і з бідними. Його ніщо не смущає в людях. Йому дорогоцінно серце відкрите до нього, серце, яке прагне Його, серце, яке рветься до нього, і все. І він йде до такого серця. І його не смущає, що він взяв бідненьку Марію, бідненьку Марію взяв, а не якогось мільярдера дочку взяв. Його не смущає, що він не взяв дитину первосвященника або ще кого якогось там провладного. Він справу має з бідними людьми. Апостоли прості люди, а він з ними будує церкву і руйнує твердині пекла сатанинського царства. Тому саме головне, друзі, це і пізнання про Бога Мати, це близькість з Богом Мати, наповнення Богом Мати, щоб його благодать рікою виливалась, виливалась і виливалась, і ми були сповнені Його багатством, Його величчю – і для нашої радості досконало і нести це в світ, і в світ іти до людей і сказати: глянь, який Бог в мене. Як казав Петро, глянь на нас. Срібла золота нема, але я щось маю. Я маю Бога живого, віру в Бога живого. Я маю з Ним спільність. Я Його чую, я його відчуваю. На мені його помазання. Вставай і будь здоровий. Оце дорого, оце цінно. На це давайте візьмемо ціль, курс, і до цього будемо стримитися. Амінь. Схилимося перед Богом.